До нашої студії, студії Нового дня, завітала головний бібліотекар Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького Світлана Пономаренко та керівник молодіжної організації Миколаївського обласного центру німецької культури Тетяна Гнат. Що ж, доброго ранку вам, вітаємо вас у нашій студії. Буде відбуватися подія «Захід вперед у минуле» або «Подорож до НДР». Хотілося б детальніше дізнатися, що ж це за подія така, що ж за захід. Доброго дня. Хочеться сказати, що наша бібліотека, Центральна міська бібліотека імені Марка Лукича Кропивницького, з 2008 року тісно співпрацює з німецьким культурним центром Гьоте-інститут в Україні, який сприяє знанню німецької мови та культури за межами Німеччини. У нас є спільний проект «Мова, культура, Німеччина». І саме Гьоте-інститут запропонував своїм партнерам, бібліотекам України, прийняти участь у конкурсі на кращий бібліотечний захід по роману сучасного німецького письменника Томаса Брусіга «Сонячна алея». Ми з радістю відкликнулись і підготували миколаївцям чудову ретро-подорож, яка називається «Вперед у минуле» або «Подорож до НДР». Хотілося б дізнатися, чому саме за цією повістю Томаса Брусіга «Сонячна алея»? Мета конкурсу в першу чергу це популяризація німецької мови та культури. І оця повість Томаса Брусіга, вона розкриває події в Німеччині 70-80-ті роки минулого століття, коли ще Німеччина була поділена і сам Берлін Берлінською стіною, і яке саме життя було у населення Берліна. Це чудова повість, дуже, я б сказала, оригінальна, про життя Німеччини, про життя підлітків, про юнацькі роки чотирьох друзів. Це позитив, гумор, шалені юнацькі роки. І я б навіть додала, що ця книга дуже захоплива, дуже оригінальна. І я думаю, що всі, хто завітають на наш захід, оцінять і книгу, і наш захід, і самого автора, з яким ми, звичайно, познайомимо наших відвідувачів. У книгі описується життя про молодь, життя молоді. А ось кого ви запрошуєте, яку аудиторію? Це можуть бути діти, дорослі, молодь, чи, можливо, більше літнє покоління, чи без віку абсолютно всі можуть до вас завітати? Вхід вільний абсолютно для всіх. До нас можуть завітати всі охочі миколаївці. Але особливо цікавий наш захід буде для тих, хто, скажімо так, старше 18 років, ті, хто можуть оцінити драйвову атмосферу 70-80-х років минулого століття, в яку ми поринемо на нашому заході. Хотілося б тепер ще до вас звернутися з питанням. Ось тематика, взагалі, німецька література, німецька мова. А ось буде проводитись захід німецькою мовою, чи, можливо, люди, які не знають німецької мови, їм і не варто приходити? Захід буде проводитися вже ж німецькою мовою, але ми раді бачити усіх охочих. Я представляю Миколаївський обласний центр німецької культури, і одним з видів діяльності нашого центру – це є популяризація також та збереження німецької мови. Я являюсь режисером-постановником цього невеличкого епізоду, який ми будемо відтворювати, театралізований епізод. І хочеться сказати, що німецькомовний театр – це один з видів добрих та гарних способів вивчення та розкриття свого творчого потенціалу та вивчення німецької мови. А ось хто братиме участь у цій театралізованій частинці дійства? У цій театралізованій частинці будуть брати участь студенти факультету іноземної філології Миколаївського національного університету імені Сухомлинського та активні члени нашої молодіжної організації, нашої театральної групи. Вони охоче відгукнулися на таку пропозицію зіграти ролі в цій постановці, в постановці німецького за романом німецького письменника Томаса Брусіга «Сонячна алея». І ми вже працюємо, готуємося над нашою театралізованою
виставою. Окрім вистави, з чим ще будете здивувати наших телеглядачів, ваших гостей? Театралізований епізод – це, скажімо так, родзинка нашої ретро-подорожі. А нас ще чекає і ретро-гра, я тут скажу, місце призначення 80-70-ті роки 20-го століття, і історичний екскурс до Німецької Демократичної Республіки. І також ми познайомимось саме з автором Томасом Брусігом і розкриємо повністю всю його повість «Сонячна алея». Чому та повість так називається, що таке «Сонячна алея» і що саме це, які родзинки, скажімо так, приховані в цій повісті. І ще хочу сказати, що на всіх запрошених чекає така цікавинка, як безкоштовна, безпрограшна лотерея. Так, ми підготували такі от лотерейки. Це така книжечка, ми в вигляді маленьких книжечок, і я вам пропоную продемонструвати і першу зіграти в нашу лотерею. Боже. Вибирайте. Всі наші призи також від нашого партнера Гьоте-інститут в Україні, вони нам надсилають призи саме для таких наших заходів, коли ми популяризуємо Німеччину та німецьку культуру. Так, вибила мені така честь стати першим учасником лотереї. Так. Буду надіятись повністю на свою вдачу і закритими оченятами. Зараз тирурум, стоп. Потрапила сюди. Що у нас тут? Відкривайте, подивимося. Барабанна дроб. Блокнот! Блокнот! Не чую оплесків, я виграла блокнот! Даруємо! Дякую вам велике! Дякуємо, що зіграли в нашу лотерею. А ми хочемо запросити всіх охочих, всіх миколаївців, приходьте до нас в бібліотеку Кропивницького 25 квітня о 15-й годині. Ми чекаємо всіх охочих. Буде дуже цікаво. Ми зануримось в драйвову атмосферу 70-х, 80-х років. Скажімо так, вирушимо в Німеччину. Передивимося ті ретро-події, які вже пережили старше покоління, послухає музику, яка була тоді заборонена, яку не могли прослухати місцеві жителі, скажімо так. І хочу додати, що я думаю, що всі залишаться дуже задоволені від нашого заходу, від нашої ретро-подорожі. Запрошуємо ще раз всіх бажаючих. Приходьте до нас в бібліотеку, ми будемо чекати. Що ж, я думаю, з вашого боку, 25 квітня нашим телеглядачам, майбутнім учасникам цього заходу, ви надаєте можливість поринути дійсно у ретро-події, у ретро-атмосферу, дізнатися щось з літературного боку. А ось з вашого боку, як я розумію, можна буде поглибити свої знання німецької мови та подивитися театралізований захід, театралізовану виставу, невеличкий епізод з нашого роману. І не забуваємо, що на наших телеглядачів, учасників заходу «Вперед у минуле» або «Подорож до НДР» чекає також безпрограшна лотерея. І, друзі, я вам хочу сказати, що це дуже приємно отримати просто так безкоштовно подаруночки. Тим паче ще й отримати гарні враження і гарні емоції від поглиблення власних знань. Дякуємо вам, сподіваємось, що захід пройде дійсно на високому рівні, всі залишаться задоволені. Сподіваємось, що це не останній захід під вашим керівництвом, і ще багато всього чекає на наших телеглядачів.